На Хмельниччині у найбільшому фаворі – електронні звернення до міської влади. Система електронних петицій запрацювала в обласному центрі на початку минулого року. Відтоді на сайт надійшло понад 600 звернень. Найчастіше містяни переймалися комунальними проблемами та благоустроєм. Щоправда, пояснюють у мерії, не усі електронні звернення оприлюднюють. Відхилено до оприлюднення із 647 – 206 петицій. Здається, багато. От. Чому не оприлюднюється? Є певний порядок. Значить, ну, багато петицій в нас, скажімо, повторюються. Є в нас, коли не викладає автор петиції суть звернення. Майже півсотні електронних петицій до міської ради вже назбирали необхідні 500 підписів, а от ті, яким пощастило менше, розглядатимуть як звичайні колективні звернення. Принаймні так запевняють тутешні посадовці. Однак чимало хмельничан у таких петиціях розчарувалися. І у такий діалог з владою не вірить. Електронні петиції сприяють вирішенню тих проблем, які в них порушуються, чи ні? На жаль, ні. На даний момент ні. А чому? Не знаю. Нема результату, не бачу. Проблеми не рішають. Петиції, все. Як корупція була на Україні, так вона є. Не сприяють. Абсолютно не сприяють. А чому? Тому що там сидять некомпетентні люди. Повністю некомпетентні. Не дають, не вирішують питання, а дають прості відписки. Тим часом Андрій Попик обурення хмельничан пояснює просто. Мовляв, бажання містян не завжди співпадають із можливостями влади. В суспільстві дуже багато людей, дуже багато різних думок і бажань набагато більше, ніж будь-який бюджет може витримати. А завдання влади – вже вибирати з можливості бюджету і з бажань людей ті актуальні проблеми, на які в першу чергу спрямовувати кошти, сили, ресурси. Тетяна Присикар, Наталя Сідова та Володимир Паламар для інформаційного випуску.